Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. У Тернополі на вулиці Опільського на тротуарі біля третього будинку близько 9:20 помер 70-річний чоловік. Про це новинам розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. Тернополянин Ігор, який не назвав свого прізвища, о 8:30 їхав на роботу. Побачив, як біля паркану впав чоловік. Він викликав швидку. Біля 8:30, їхаючи на роботу, повертаючись зверху, ми побачили з дружиною, як чоловік, стоячи біля цієї квіточки, чи що це таке, просто впав. Ми зупинилися, визвали швидку. Приїхала швидка, десь близько півгодини пробували його реанімувати. Нічого не вийшло, людина померла. Ну, тут ще приходила небайдуже, напевне, чи волонтер, чи якийсь медик, то вона до приїзду швидкої пробувала реанімувати, робила масаж серця і нічого не помогло, на жаль. Приїхали дві бригади швидких – 5-та і 12-та. Лікар 5-ї бригади Анатолій Негода повідомив, чоловік був без свідомості. Його реанімували, але врятувати не вдалося. Нам також його шкода, бачите, обморок, я не можу зробити. Речник Нацполіції області Сергій Крета розповів, пенсіонер з Тернополя помер від гострої серцевої недостатності. За його словами, поліція внесла цю подію до реєстру досудових розслідувань за статтею 115 з позначкою «Смерть по хворобі». Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сьогодні знешкодять ще 94 снаряди калібром 105 мм і 37 підривників у кар'єрі поблизу села Надрічне Теребовлянського району. Начальник сектору розмінування пожежно-рятувальної служби області Олександр Дворецький каже, вчора знешкодили також 94 снаряди. За його словами, це найбільша кількість знайдених вибухонебезпечних предметів в одному місті на Тернопільщині цього року. Це кар'єр біля села Надрічне. Тут знешкоджують знайдені снаряди часів Другої світової війни. Їх відкопували протягом тижня на площі у 2 гектари. Роботи щодо пошуку, транспортування та знешкодження даних вибухонебезпечних предметів тривають і на даний час. По цій події була відкрита і класифікована надзвичайна ситуація техногенного характеру об'єктового рівня. Ми їх знешкоджуємо в спеціально відведених кар'єрах. Знешкоджуємо методом таким, щоб внесло саму меншу загрозу для довкілля, відповідно і обов'язково для життя та здоров'я. 15 жовтня до рятувальників звернулись жителі Надрічного. Вони виявили 6 артснарядів на земельній ділянці. На місце події виїхали піротехніки з загону спецпризначення пожежно-рятувальної служби області. 17 жовтня вони виявили 44 артилерійські снаряди калібром 105 мм часів Другої світової війни. 18 жовтня відкопали ще 30 снарядів. 19 жовтня було вилучено ще 53. Всього розкопали 229 вибухонебезпечних предметів. Дані боєприпаси несли значну небезпеку, тому що якщо по всіх нормативних документах сталася ініціація та вибух їх на ґрунті відкритому, радіус розльоту уламків, шматків металу міг би становити до 600 метрів. На сьогодні в області є ще одна така ситуація. Поблизу села Вілія Шумського району, там 16 вересня 2018 року піротехніки виявили і знешкодили близько 800 артснарядів часів Другої світової війни калібром 45 мм на території 4 гектари. Сьогодні служба автомобільних доріг мала розпочати ремонт дороги Тернопільська Ладгусятин. Таку обіцянку 21 жовтня дав виконувач обов'язків начальника служби автодоріг області Юрій Ходаковський. Поки що ремонтники не виїхали. Як повідомила речниця цієї служби Соломія Огарко, вранці на цій ділянці дороги був туман. За таких умов ремонтувати дорогу не можна було. Бригада мала почати роботу близько 12 години, коли туман зійшов. Але ремонтувати дорогу заборонили поліцейські, як розповіла Соломія Огарко. Слідчі проводять розслідування нещасного випадку, в якому загинула дівчина, коли можна буде робити ремонт і які ділянки дороги їм дозволять відремонтувати. Зараз речниця служби автомобільних доріг обіцяла прокоментувати до 17-ї години. 21 жовтня близько півсотні людей 2 години перекривали дорогу поблизу Тернопільського аеропорту. За словами тимчасової виконувачки обов'язків голови Скалицької об'єднаної громади Софії Магмед, вони вийшли на акцію, бо хочуть, щоб відремонтували дорогу Тернопільська-Ладгусятин. Однією з причин протесту, повідомила Софія Магмед, було те, що 18 жовтня на цій ділянці дороги загинула 15-річна дівчина. Вона випала із автобуса. Цього року люди кілька разів протестували, вимагаючи відремонтувати дорогу Скала-Ладгусятин-Жванець.
3 вересня 70 осіб впродовж 20 хвилин блокували рух транспорту поблизу аеропорту. 29 липня люди на 3 години перекрили дорогу, не пропускали великогабаритний транспорт. І 5 вересня, за словами голови Скалицької громади Петра Савончика, ремонт дороги почали. Тоді відремонтували тільки частину дороги. 21 жовтня виконувач обов'язків начальника служби автодоріг області Юрій Ходаковський дав людям обіцянку, які перекрили дорогу. Погарантував пікетувальникам, що в середу підрядна організація приступить до ліквідації тих напливів і тої ямковості, відбулося на цій ділянці. 70 дітей із Тернопільщини сьогодні близько 14-ї години повернуться із відпочинку в селищі Славському Львівської області. Батьки цих дітей – учасники російсько-української війни. Про це розповів співорганізатор поїздки Василь Кунько. За його словами, діти відпочивали там 9 днів разом із 55 дітьми зі Сходу України. 15 дітей з Луганська привезли на відпочинок волонтерка із Луганська Олена Долшкова. Відпочинок в Карпатах нам дуже сподобався, бо це не тільки веселий, дружній, комфортний відпочинок, а ще дуже змістовний, бо наші діти побували і в Тустані, і піднялися на Захараберку, і віддали Мукачева, і знаменитий замок Паланок, і піднялися в гори. Кожен день були змагання, кожен день були різні конкурси, проявили всі свої таланти, здружилися. Це чудовий відпочинок, він запам'ятається надовго. Кожен вечір дискотеки. Ми ходимо кожен день на екскурсії. Мені дуже подобається в Карпатах. Я хочу сюди ще раз приїхати. Оплатили поїздку волонтери і підприємці, каже Василь Кунько. Вирушили діти з Тернопільщини 15 жовтня. Поїздку організували волонтери громадської організації «Схід і Захід єдині». За 5 років члени цієї організації відправили на відпочинок 5940 дітей, батьки яких брали участь у російсько-українській війні. Громадська організація «Схід і Захід єдині», заснована у 2014 році, розповів Василь Кунько. За його словами, її члени також займаються підтримкою військових підрозділів, які беруть участь у війні на сході України. І далі про спорт. Сьогодні футбольний клуб «Нива Тернопіль» зіграє на виїзді із хмельницькою командою «Поділля». Це 17-й тур чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Восьма гра між цими командами, повідомив директор футбольного клубу «Нива Тернопіль» Андрій Тихий. З його словами, 5 матчів завершилися перемогами тернополян, один в нічию. Ще один матч не відбувся і «Поділля» отримало технічну перемогу. Гра розпочнеться сьогодні о 15-й годині на стадіоні «Поділля» у Хмельницькому. Зазначу, після 14 зіграних матчів і однією грою в запасі тернополяни посідають друге місце у турнірній таблиці. На першому команда Полісся із Житомира з активом 31 очко. Третя позиція у Рівненського Вереса. Команда Поділля наразі на четвертому місці турнірної таблиці. І поки що це всі новини. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього більше інформації про події в області шукайте на нашій Facebook-сторінці. Залишайтеся із нами.